Всім привіт! З вами Антон Дзюба, і сьогодні ми з вами поговоримо про валідаторів. Розберемо, що таке валідатор, чому саме ваш вибір може вплинути на всю екосистему криптовалюти, і чому ж не варто стейкати за біржових валідаторів. Поїхали! Хто такий валідатор? Для того, щоб продовжити дивитися це відео, треба нам визначитись з дефініцією валідаторства. Валідатор – це такий собі вузол, нода, котра підтверджує і валідує нові транзакції. Ну і, звісно ж, сама по собі нода існувати не може. В кожної ноди є оператор, який її обслуговує, оновлює, підтримує, платить за сервер. Тобто валідатори, вони ніби арбітри, які стежать за правилами гри, щоб вона була чесною та справедливою. Ви, напевно, чули таке поняття, як активний та неактивний валідатор. Давайте розберемося, в чому їх різниця. Розбиратися ми будемо на прикладі Космос Хабу, або просто Космосу, або ж Атому. Це Layer 1 мережа, яка є DPoS, тобто Delegated Proof of Stake, що це таке, я пояснював в минулому відео про стейкінг, чейном, в якому холдери токена можуть делегувати свої токени валідатору. Але тут треба бути уважним, тому що не всі валідатори наразі є активними. Давайте розберемося. Чи є валідатор активним або неактивним, залежить від: перше, активний сет валідаторів в тій чи іншій мережі, а також кількість застейканих токенів за того чи іншого валідатора. Тобто є, наприклад, активний сет з 50 або сотні валідаторів. І вони просто будуть ренджитись за кількістю застейканих токенів. Якщо в перших там сотні активних валідаторів застейкана кількість токенів там більше, не знаю, 100 тисяч або 500 тисяч, да, то якщо ви будете там з кількістю 400 тисяч токенів, то, скоріш за все, ви будете не в топ 100, тобто ви будете просто неактивним валідатором і не будете приймати участь у валідуванні мережі. І як же визначити, чи є валідатор активним або неактивним? Це загалом залежить від двох факторів: кількість валідаторів в активному сеті в тому чи іншому блокчейні, а також кількість застейканих токенів за цих валідаторів. Давайте ж розберемося на прикладі вже нашого Космос Хабу, як це працює в них. У Космос Хабі загалом 180 валідаторів в активному сеті. Не більше, не менше. Це перше правило. І друге правило – за кількістю токенів вони ренджуються. На 180-му місці валідатор, в котрого приблизно 81 тисяча токенів Атома застейкане за нього, тобто заделеговане за нього. Якщо людини буде вже там 79 тисяч токенів, вона буде на 181-му місці, вона вже не буде в активному сеті, тобто вона вже не буде активним валідатором. Тепер давайте закріпимо. Якщо ви сьогодні захочете стати активним валідатором мережі Космос, вам треба підняти свою ноду, встановити сервер, бла-бла-бла-бла-бла. Але найголовніше – це назбирати більше 80 тисяч токенів, які вам треба застейкати. Ви їх можете купити просто з свого карману, або залучити людей з сторони і попросити стейкати їх за вас. Тобто ми, як ком'юніті DoubleTop, можемо підняти свою ноду і в свою чергу зробити якийсь інсентів, щоб ви стейкали саме за нас, і таким чином попадемо у активний сет валідаторів і разом з вами будемо на цьому заробляти. Так, хто такий валідатор, ми вже знаємо. І як визначити, активний валідатор або неактивний, ми також знаємо. Тепер давайте перейдемо до наступного питання. Ви вирішили застейкати токени. І як правильно обрати валідатора, якому ми будемо стейкати? Це дуже важливо, і зараз я поясню, чому. До вибору валідатора треба підходити дуже ретельно, бо є дуже багато ризиків, які з цим пов'язані. Найважливіше, що ми можемо перевірити, це те, наскільки публічний та, наголошую, активний валідатор. Бо уявимо ситуацію, за якою валідатор вирішив припинити обслуговування ноди, вирішив не платити за сервер, не встановлювати апдейти. В такому випадку його нода попаде в в'язницю. Якщо ж валідатор все ж таки попадає до в'язниці із-за того, що він не встановлює апдейти, налагодить ноду або не оплачує сервер, то його слешать. Слешинг – це покарання для валідаторів за те, що вони потрапили до в'язниці і перестали валідувати блоки. Тобто мережа працює за цього гірше, стає менш децентралізована. У результаті слешингу весь стек валідатора пропорційно скорочується. Наприклад, у нашому Космос Хабі це 0,01% від усього стеку, який ви йому застейкали. Якщо ж валідатор, який потрапив до в'язниці, не робить ніяких дій для того, щоб вийти звідти, його продовжують слешити далі.
і ви продовжуєте втрачати свій стек. Ну, 1% це небагато, але цей відсоток буде рости. Це називається дабл слешинг. І в Атомі він вже 5%, 50 разів більше. Розумієте, так? Да? І у підсумку, ваші токени, які ви застейкали невідомому валідатору, теж будуть скорочуватись. Якщо ніяких дій не буде прийнято для того, щоб вийти з в'язниці, вони можуть скоротитися до нуля. І не всі це розуміють. Вони відкривають, а тут багато валідаторів, зараз за когось закину. А прикиньте, ну щось сталося з компанією, яка підіймала валідатора, або з людиною, яка її обслуговувала. Ну, може бути будь-що. Ви закинули, забули, не помітили, приходите, а у вас там мінус 30% до стеку, мінус 50 або взагалі нуль. Зрозуміло, потрапити до в'язниці можна і з інших причин. Але відсоток слешинга за одноразове потрапляння до в'язниці зовсім невеликий і практично невідчутний. Якщо валідатор зробить миттєві дії для того, щоб вийти з в'язниці, все буде окей. Але головне робити це швидко. Є ще кілька моментів, на які можна звертати увагу під час вибору валідатора, але їх насправді легко підмінити і дуже складно перевірити. Тому основних критерія два – публічність та активність. Є ще кілька моментів, на які можна звернути увагу. Це кваліфікованість команди, швидкість реагування на оновлення та вирішення проблем. І далі по списку, але всі ці пункти дуже складно перевірити, і ви ніколи насправді не будете знати, як воно там насправді. Тому основних пунктів для вибору валідатора фактично два. Активність та прозорість або публічність. І четверте, найголовніше питання, чому не варто стейкати свої токени за біржових валідаторів та валідаторів з топ-10. Багато хто це робить, адже за біржового валідатора дуже легко застейкати. Ви це можете в більшості випадків зробити прямо з біржі. А в топ-10 вони ж легіт, їх всі знають, їм довіряють. Краще застейкуй їм. Але це в корні неправильно. Бо скупчення влади у невеликого кола людей може призвести до атаки 51. Коли більш ніж 50% валідаторів мережі просто домовляються між собою і кажуть, що було не отак, а ось так, і змінюють блокчейн. Тому дуже важливо боротися за децентралізацію кожному з нас. Це як з донатами, знаєте, кожен день по 10, по 100, по 500 гривень, хто скільки може, і перемога вже ближче. Так і з децентралізацією. Треба заохочувати маленьких валідаторів, стейкати їм і робити мережу якомога більш децентралізовано. Тож, підсумовуючи, хочу вам сказати, що стейкати потрібно, стейкати це круто, але при виборі валідатора треба бути дуже уважним. Пам'ятаємо про активність, публічність, прозорість та важливість децентралізації. Пишіть, чи тримаєте ви якісь токені блокчейнів та за кого ви їх стейкаєте та де, якщо це Proof of Stake блокчейни. З вами був Антон Дзюба, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Або ставте навіть дизлайки, якщо вам не подобаюсь. І до зустрічі.